Я зла, що я прийшла там до села. Я сьогодні вечора, все, мій 8 вечора, Петро, я вам подзвоню. Добре? Я рада була з вами познайомитися. Щасливо. Блін, це круто було, звісно, самолітом. Вообще фото, ты не сейчас пропустишь исторический момент. Господи, ничего страшного. Пошли. Сейчас, самолет. Все видел, но этого еще не видел. Мотор. А він уже уїхав.